В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Негода на Хмельниччині. Для розчищення автошляхів області залучили 104 спецтехніки. Синоптики прогнозують сніг на Хмельниччині у наступні 3 доби. Відтепер люди з інвалідністю можуть купувати пільгові залізничні квитки онлайн. В Україні дозволили повертати до аптек медичні препарати. Які ліки потрапили до списку повернення? Через негоду 3 вантажівки втрапили у сніговий замет. Сталося це поблизу села міського типу Закупне Шемеровецького району, біля селища міського типу Смотриж Донаєвецького району та неподалік села Шпичечці Дережнянського району. Про це повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. Вночі працівники служби автомобільних доріг області розпочали чистити автошляхи. Для цього залучили 104 спецмашини із 180 наявних. За словами фахівця, із зв'язки з громадськістю та ЗМІ, служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталії Колодій найскладніша нині ділянка дороги для розчищення – це Тещин Язик поблизу Кам'янця Подільського. О 10:10 поступило повідомлення від водія вантажного автомобіля «Вольво» про те, що він біля села Івахнівці Чемеровецького району забуксував і не може самостійно продовжувати рух. На місце події оперативно виїхали рятувальники 30-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Закупне» та надали допомогу водію. Взагалі-то у нас в цілодомовому черговому режимі працює як техніка, так і працівники. І, до речі, необхідно попередити водіїв, які планують поїздку напрямку Вінницької області. Нещодавно повідомили, що там з 8 години ранку введено обмеження для вантажівок, зокрема на автомобільній дорозі М-12. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області лише автомобільні дороги державного значення. Тобто це наша дорога магістральна М-12, Н-03, територіальні дороги і регіональні. Якщо це дороги місцеві, то звертатися до облдержадміністрації, тому що дороги місцевого значення передані їм на баланс. Невеликий сніг прогнозують у наступні 3 доби на Хмельниччині. Про це розповідає синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. За її словами, в день на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 6-11, у Хмельницькому 8-10 градусів морозу. В денні години температура по області 2-7 градусів морозу, у Хмельницькому 4-6. Наступні 3 доби випадатиме сніг, невеликий сніг. В нічні години температура повітря коливатиметься на 3-5 градусів, в денні години поступово підвищиться до -4 плюс 1. 20 спецмашин розчищають від снігу дороги у Хмельницькому. Про це розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Микола Ваврищук. За його словами, досі працюють трактори зі щітками та 70 двірників чистять тротуари. Робота, та, яка проведена була сіль, вона далася в знаки. І, відповідно, ми не маємо сніжного покриття сьогодні на дорогах. Ми маємо ще поки що снігову масу, яку потрібно прибрати з доріг. Зараз на теперішній момент працює 20 одиниць техніки на вулицях міста. І скількох? Фактично, це вся техніка, яка може бути задіяна при боротьбі з, скажімо, снігом. Ми і задіяли важку техніку, в тому числі грейдера, які мікрорайон Раково сьогодні чистили. Залишається на даний момент нам почистити лише центр. Фактично всі мікрорайони, центральні вулиці майже прочищені. Залишається центр, ми маємо великі проблеми з припаркованими автомобілями в центрі. За словами Миколи Ваврищука, найважчі ділянки у Хмельницькому – це проспект Миру та центр міста. Прилегли території кафе, магазинів, перукарень та інших приватних структур зобов'язані прибирати фізичні та юридичні особи, яким вони належать. За неприбирання передбачено штраф. Про це розповідає начальник управління з питань екології та контролю за благоустрою міста Олександр Луков. Згідно правил благоустрою міста у місті Хмельницькому, несуть відповідальність керівники або призначені особи керівниками організацій, установ, а також фізичні особи-підприємці, а також орендарі і користувачі приміщень. Тобто ми на сьогоднішній день управління з питань екології і благоустрою можемо накладати штрафи як на орендарів, так і на власників приміщення. На посадових осіб це від 850 до 1700 гривень, для громадян міста Хмельницького від 340 до 1260 гривень.
629 випадків захворювання на кір зафіксовано від початку року на Хмельниччині. Серед них 297 дітей. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Лариса Калінер. За її словами, у Хмельницькому зафіксовано епідемію на кір. Невтішна ситуація. Ми війшли в епідемію. В Україні третій рік триває епідемія, а ми перейшли в другий рік. У 2018 році розпочався черговий періодичний період захворюваності на кір, який перейшов в епідемічний процес. Нагадаю, 21 січня хворий на кір житель Городоцького району помер у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, повідомляє головний лікар Оксана Піддубна. За її словами, 35-річний чоловік занедужав 12 січня та в районну лікарню звернувся через 4 доби. 19 січня його перевели до реанімаційного відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Чоловік був двічі щеплений від кору у 1986 та 89 роках, що записано у його медичній карті. Це перша на Хмельниччині смерть від кору, каже Оксана Піддубна. Зараз у закладі перебуває 48 пацієнтів з діагнозом кір. За словами головного лікаря, здебільшого хворіють дорослі. Міністерство охорони здоров'я України збере комісію, яка вирішить, чи оголошувати епідемію кору в Україні. Про це на засіданні уряду сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію. Відтепер люди з інвалідністю можуть купувати пільгові залізничні квитки онлайн. Нова послуга почала діяти 17 січня. Раніше квитки на потяги люди з інвалідністю оформлювали через каси вокзалів. Більше розкажуть наші полтавські колеги. Щоб замовити квиток на потяг, раніше Сергій Чумак їхав на залізницю. Там через касу оформлював його за посвідченням інваліда війни першої групи. Спочатку приїжджати треба було на станцію, замовляти білет, а потім другий раз приїжджати і викупляти його. Або доводилось когось просити, щоб людина з посвідченням йшла, замовляла, а потім другий раз йшла і викупляла. Все це займало дуже багато часу. Мінімум 2 дні треба потратити на те, щоб замовити білет. З 17 січня цього року люди з інвалідністю можуть придбати пільговий квиток онлайн. Таку функцію запустила «Укрзалізниця». Для підтвердження права для оформлення необхідно, щоб в бази даних Мінсоцполітики було внесено фамілія, ім'я, отчество заявника. Оформити проїзні документи через інтернет можуть люди з інвалідністю, які належать до таких пільгових категорій. Інваліди Великої вітчизняної війни першої, другої, третьої групи та прирівняні до них люди. Інваліди війни другої, третьої груп з числа учасників бойових дій Великої вітчизняної війни, яким більше 85 років, а також інваліди війни першої, другої та третьої групи та інваліди першої, другої та третьої групи за станом здоров'я. Придбати пільгові квитки онлайн можна дітям з інвалідністю до 6 років та від 6 до 18 років. Сергій Чумак пробує оформити проїзний квиток через інтернет. Обирає напрямок, дату, потяг та місце. Потім обирає категорію пільги та вводить номер посвідчення. Вписує своє прізвище та ім'я. Чоловіку видає помилку. Під час оформлення пільгового квитка через інтернет у централізованому банку даних з проблем інвалідності Мінсоцполітики перевіряється наявність інформації про посвідчення. Якщо результати перевірки некоректні, пільговий квиток не продається. Громадянам потрібно звернутися до органів соціального захисту населення для перевірки інформації про пільгове посвідчення. Начальник пасажирського сектору Полтавської дирекції залізничних перевезень Руслан Запорожець каже, нині послуга працює в тестовому режимі на сайті. У майбутньому буде доступна у мобільному додатку. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Юрій Дубіневич. Новини Поділля Центр. Після звернення до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області з обґрунтованою скаргою можна повернути чи обміняти ліки у аптеці. З 1 січня 2019 року вступили в силу зміни до закону про права споживачів. Зокрема, споживач за наявності фіскального чеку має право обміняти або відшкодувати затрачену вартість на лікарські засоби неналежної якості. Подробиці розповість Леся Боровець. Хмельничанка Вероніка намагалася повернути до аптеки ліки, які придбала її сусідка, бо, каже, вирішила, що вони неякісні. Сусідка дізналася про те, що неякісні ліки можна повернути назад до аптеки. Вона це запідозрила і попросила мене, аби я їй у цьому допомогла. Я взяла чек та упаковку з ліками і звернулася до цієї аптеки.
Але в аптеці мені пояснили, що необхідно мати висновок з лабораторії про те, що ці ліки неякісні. Тобто просто так по чеку їх не повернуть. За словами завідуючої міської комунальної аптекою Віола Ольги Кадуцької, ліки неналежної якості в аптечній мережі реалізовувати не мають права. Той товар, що є в аптеці, він апріорі є належної якості. Працює ціла окрема служба контролю за якістю ліків в аптеці. Це є окрема посада, яка називається уповноважена особа. Людина, фахівець, який обіймає цю посаду, контролює якість ліків, що реалізується через аптечні заклади. Щоб повернути ліки, існує певна процедура. Для цього потрібно звернутися до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Хмельницькій області з обґрунтованою скаргою, написати заяву, додавши чек та препарат, каже начальник служби Ігор Мілінчук. Згідно її скарги, ми звертаємося до МОЗ, Міністерства охорони здоров'я України. Вони нам дають дозвіл на позапланову перевірку. Ми йдемо в той аптечний заклад, де був придбаний даний лікарський засіб. Відбираємо на аналіз відбираємо лікарський засіб даної серії. І робимо аналіз. І виходячи вже з нашого висновку, чи він буде негативний, чи буде позитивний, даємо відповідь людині, яка звернулася до нас зі скаргою. Якщо у споживача є сумнів щодо якості ліків, і це буде підтверджено документально висновками Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками, тоді повернення чи обмін ліків можливий, каже Ольга Кадуцька. На основі цього пацієнт, який звернувся, і він впевнений в тому, що він придбав неякісний препарат, то з розрахунковим чеком він може обміняти лікарський засіб на якісний аналогічний препарат або повернути свої кошти. Окрім чеку, потрібен висновок щодо неналежної якості лікарського засобу. Погодження з Міністерства охорони здоров'я України на перевірку проходить за тиждень, каже Ігор Мілінчук. Коли нам дають погодження, то ми зразу ж день чи два ми йдемо зразу на перевірку після погодження з Міністерством охорони здоров'я України. Після цього ми робимо аналіз. Аналізи для всіх лікарських засобів, вони є свої нормативні документи, згідно яких вони перевіряються. Тобто це може бути 5, 7, 10 днів. Тільки з отриманим висновком та чеком можна обміняти ліки на аналогічні або повернути кошти. Леся Боровець, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Троє хмельницьких спортсменів та їхній тренер завтра вирушать до польського міста Жешув. Там 26 січня відбудеться традиційний відкритий міжнародний турнір з кіокушинка і карате «Кубок Арпат-2019». До участі у змаганнях запрошуються діти, юнаки, юніори, чоловіки, жінки та ветерани у двох розділах – ката і куміте. Повідомляє хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шинків. За його словами, на ці змагання поїдуть майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та 13-річні каратисти Максим Будусь і Богдана Пархомова. Нагадаємо, хмельницькі каратисти вп'яте братимуть участь у Кубку Карпат. 25 січня о 14 годині стартує другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, змагання триватимуть два дні. Участь приймають дівчата 2004-2005 років народження з Хмельницького, Тернополя, Одеської області та Києва. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.